початку війни більшість країн стала на підтримку України. Світові лідери та звичайні люди допомагають нам, як можуть. Гуманітаркою, зброєю, приймають українців у себе вдома. Хто, на думку народних експертів, найкращий друг України, будь то політик або країна, зараз дізнаємось. Можливо, самі українці найкращі друзі. Я не можу так відповісти. Всі друзі – поляки, чехи, ті, хто нас сприймають добре, ті, хто нас підтримують. Хто гроші дає, тот і друзі. Всі наші країни, які нас підтримують – Польща, Латвія, Чехія. А по-перше, це вони одні з перших, хто почав нам поставляти зброю, приймати наших переселенців, біженців, гуманітарну там, їжу і так далі. Вивозять людей. Навіть з цих країн воєнні приїжджають до нас та працюють. Тому я вважаю, що ці країни для нас найважливіші. Польща, вона приймає наших біженців та виконує усі, як... забаганки. Усі забаганки нашої країни та наші вимоги. Вона допомагає, так сказати, ну, являється найкращим другом для нашої країни. Приймає людей, приймає дітей, приймає чоловіків, які не в змозі зараз воювати на фронті. Тому Польща. Більш я не бачу ніяких друзів у нас. Запад. Ну, тому що допомагають нам побороти, стати незалежними в дійсності. Оружие допомагають. Молодці, коротше. Напевно, Великобританія. В тому, що надають зброю, допомагають у політичному діалозі з іншими країнами. Я вважаю, що найбільшим другом зараз є якраз Великобританія. Польща, Великобританія, ну і взагалі всі ті країни, які підтримують нас. Ну, я думаю, це Союз, в першу чергу це Великобританія, США і об'єднана Європа, тобто Франція, Німеччина останнім часом здебільшого. Чому? Тому що вони багато чого роблять для України. Вони передають багато озброєння для України. Вони дають багато економічної допомоги для України, гуманітарної допомоги. Ну і для переселенців, я також забув про Польщу згадати, для переселенців це великі товариші. В принципі, вся Європа нам допомагає. Тому що Європа є нам найкращим другом. Та і Сполучені Штати. Весь світ, в принципі.